Незаконний збут спеціальних техзасобів. В обласному центрі чоловік збував пристрої для несанкціонованого відключення автомобільних сигналізацій. Служба безпеки України повідомила про затримання нелегального торгівця. Непрацюючого підозрюваного заскочили на гарячому. При ньому знаходився і пристрій, завдяки котрому можна відімкнути сигналізацію будь-якого автомобіля. Ціна такого обладнання на чорному ринку – близько 20 тисяч гривень.